Доброго дня всім! Протягом 3 років і 1000 днів цей банер нагадував світові, що нашого колеги Романа Сущенка немає з нами, що він незаконно ув'язнений в Росії. І весь світ без перебільшення боровся за те, щоб Роман повернувся додому. Скажу вам коротко, що до цього моменту я не вірив у дива, а виявляється, дива бувають. Я повернувся, радий вас всіх бачити, і оцим жестом завершальним я хочу завершити цю прикру історію. Дякую вам, запрошую на прес-конференцію, і я з радістю залюбки відповім на ваші запитання. Запускайте, знімайте.